Ми готуємо дуже запальну суміш. Дивіться. Ukrayna xalqı gecə döyüşləri üçün hazırlıq görür. Qeyd edək ki, Rus ordusu gecə saatlarında Ukraynanın şəhərlərinə raket, artilleriya və canlı qüvvə ilə hücum edir. Короче, мы для наших військових мы готуємо смаколики, а для путінських підрасів мы готуємо дуже запальну суміш. Дивіться. Смузі, кажуть дівчата. Да, так що будете ви, суки, палати, а якщо не будете, то ми вас допоможемо вам. Слава Україні! Готуйтесь, тварини!